Дивіться, музей насправді вражає, він просто, ви бачите, голову зриває. Я виходив звідти з сльозами на очах. Тобто воно це не тільки експертне враження, а це внутрішнє переконання, що таких музеїв треба ще побільше. І мені здається, саме цей музей започатковує нову хвилю музейного мистецтва для того, щоб презентувати, наскільки серйозна, велика і глибока у нас історія, і як її можна пізнавати новими методами. Насправді це вкладена дуже сильна енергетика. Вкладено дуже багато зусиль, і, звичайно, ми, як Міністерство закордонних справ, будемо сприяти тому, щоб воно промувалося на закордон. Але особливо це треба робити серед молоді і серед українців, щоб бачили свою історію, відчували її і так само виходили звідти сльозами і з гордістю.